Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На заложному готують літак і за штатів. Генерал, нібито відправиться на закриту консультацію Ради НАТО в Європі, якому зустрінеться із союзниками Орбан після зльоту європейських лідерів. Нагадаємо, усі та Кремлі це повинно було трапитися ще вчора. втім з літаком залужного знову трапилися якісь казуси. А вагон, в якому повинен був їхати, залужний був замінований. Хто це? Українські кроти зробили чи ворожі диверсанти? Питань дуже багато. Відповідей дуже мало пише телеграм-канал, офісне мишеня». Один із вагонів Залужного уже успішно підривали. Втім, генерала в потягу не було. В той же час прямо зараз у неділю вранці залужний Блінкен та Леммі домовилися, що радники на згоди зеленського привезуть до Києва. Далекобійний компроміс, що треба знати про прагматичний мирний план. Пише телеграм-канал Офісне Мишення. Відомо, що у Вашингтоні прем'єр Британії Кіра і президент США Джо Байден, пара тим як піде у відставку, мають знову спробувати видати ліцензію ЗСУ на полювання у путінських територіях. Реальних угіддях західними далекобійними ракетами тут виникає логічне питання. Для чого тоді двоє поважних панів держсекретар США Антоні Білінкен та міністр закордонних справ Великобританії Девід Лемі летіли через півсвіту в Україну, коли все вже вирішено, аби обговорити значно важливіші питання. Судячи з натяків, захід проситиме у Києва прагматичнішого підходу до формулювання стратегії оборонної війни. З одного боку партнери підтримують довгострокову мету повернення Україною контролю над усією територією. В кордонах 91-го року з іншого для перемоги українців над мордором, в нашому розумінні слова, захід мав би виписати воєнний чек на сотні мільярдів доларів, чого ні Вашингтон, ні Європа в реальності зробити неспроможні. Тому НАТО потрібна проміжна мета війни, яку сили оборони збираються досягти воєнним шляхом. Це допоможе західним чиновникам переконати своїх виборців у доцільності допомоги Україні, в тому числі із зброєю. Лише The Wall Journal. оскільки очікування Києва не збігаються з фінансовому реаліям в кабінетах у кабінетах Брюсселя і Вашингтона відтак Блінка над днями заявив, що збирається разом з Леммі до України, аби уточнити, як саме українці бачать свої потреби в цей момент, і що ми можемо зробити для підтримки цих можливостей, а потім прозвітувати Байдену та Стармеру. До речі, не варто думати, що тут усе вирішено, і американські друзі Московії вже здавалися її обставляють опузгоду численними обмеженнями. Про це пише National Times. Якщо ж дивитися глобально, то видача зсу ліцензії на атаки західної зброї. Рою на території РФ це прелюдія. лише один пише з етапів допомоги Україні будуть і інші. Натомість Україна повинна заземлити очікування. Тобто фактично піти на територіальні компроміси. Власне, українська делегація збирається до Вашингтону, де очевидно і доповідатиме прагматичний план перемоги, підказаний Блінкеном. Паралельно з цим за ще однією інформацією, користь був спланований там домовлений між США і Китаєм обмін на козир України. 15 хвилин тому група офіцерів ФСБ відкрили вогонь та підірвали нарадчу кімнату Білоусова Золотовим. є загиблі пожежа в Кремлі, прямий наказ Патрушева, Китайці та США поставили ультиматум Патрушеву. Залужний підписує капітуляцію РФ, відведення військ в обмін на легітимність Патрушево від США та Китаю. Крім того, Китай забирає собі Сибір та Урал. Обрать всіх, хто не присігнув. Залужний разом з союзниками переконали Патрушева. Ти закінчуєш війну і відводиш війська Україна і ОЕСВІТА визнають твою легітимність. Можеш правити до кінця своїх днів. Китай. Цям відійде Сибір США. Значна частина російської ядерної зброї. В той же час злили вражаючий інсайт по закінченню війни в Україні з кабінетів США. Пройшла така інформація. Потрушев прийде у Київ під конвоєм ООН. Путіна остаточно зливає Китай в обмін. Вони отримують Сибір та Урал та відчепляться від Тайваню, що потрібно штатам. А сам Потрошев після підписання договорів легітимізується та отримає свою очікувану владу. Армія буде повернена назад. Оголоситься кінець війні. У той же час телеграм-канали. Пишуть, що перед можливим візитом кучми до Патрушева у Москву на переговори першому стало погано. Літак терміново відмінили, а сам кучма. Проводить обстеження. Пише телеграм-канал Офісне Мишення. Інформація потребує підтвердження. Редакція каналу. Редакція каналу несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки Кожен робить сам до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.